Бензин знову подорожчав. За свята ціна пального по Україні піднялася в середньому на 70 копійок. Але й це не межа, кажуть експерти. Коли чекати наступного стрибка і наскільки, дізнавалися наші журналісти. Гривня дешевше, пальне дорожче. Вартість найбільш популярного 95-го бензину перевищила так звану психологічну позначку 30 гривень. Тепер на АЗС за літр правлять 31,49. Микола заливає повний бак легковика 40 літрів. Каже, дорого. Звісно, відчутливі. І дуже навіть. Минулого місяця заправити його «Фіат» з об'ємом двигуна 1,4 літра коштувало 1000 гривень. Тепер 1200. Ну от, 200 гривень, вважайте. Економно треба їздити просто, та й все. Це буде економно. Вадим їздить на газі, але і це не рятує. Ціни на цей вид палива теж виросли. Заповнити бак – 1500 гривень. На електромобілі будемо переходити. Від нового року ціни продовжували зростати, щодня додаючи по 5, а то й 10 копійок. Порівняно з груднем 17-го вартість літра підвищилась на 70 копійок. Експерти говорять, вплинуло два фактори. По-перше, дійсно виросла ціна на нефть. Что есть, то есть. А так как у нас большая часть бензина, ну вообще нефтепродукта, это импорт, то, соответственно, мы от этого не избавимся. Во-вторых, подрос курс. Усе це незабаром вдарить не лише по автомобілістах, можуть подорожчати й продукти, передусім зернові. За ними м'ясо та яйця. Вот эта вот новая солярка нам ікнеться, або, скажімо так, аукнеться осінню, але це легше нам не буде. В антимонопольному комітеті заявили, мережі АЗС змовилися, буцімто ціни підняли синхронно і безпідставно. Говорити о монополізмі не можна, а от о зговорі, в принципі, говорити можна. Антиконкретне согласоване дія. Тобто, коли согласовують дія два суб'єкти, два або більше суб'єктів. У нас похожее было дело, как раз, кстати, которое закончилось решением, если вы помните, был наложен штраф на 204 миллиона на 6 субъектов. Попри це здешевшення пального чекати не варто. Експерти кажуть, бензин, дизель і газ невдовзі подорожчають ще на гривню. Оксана Багрій, Юрій Гула. Деталі.